Його називали першим українським європейцем у музиці. Максим Березовський починав співати у церковному хорі, згодом став диригентом і створив власну композиторсько-хорову школу. В Італії Березовського знали як Массімо Руссо. Там композитор написав першу українську оперу «Демофонт», яку італійці визнали найкращим зразком композиторського мистецтва. Більшість творів Березовського було втрачено. Не збереглося його жодного портрету. Лише слава композитора і хоровий концерт «Неотвержимя». У ньому Максим Березовський вперше напише арії плачі, а пізніше їх мотиви у своєму реквіємі використає Моцарт. Максим Березовський – композитор духовної музики, народжений в Україні.